Я вирішив вакцинуватися, щоб вберегти здоров'я собі та своїм близьким. Сьогодні на базі медико-санітарної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення почалась ревакцинація від коронавірусної хвороби співробітників структурних та підпорядкованих підрозділів Головного управління ДСНС України у Донецькій області вакциною CoronaVac від компанії Sinovac Biotech. Це повторна доза, заключна доза вакцини, котра призвана виробити в організмі людини стійкий, тривалий імунітет досить високого рівня. Вчора щеплення проводили серед фахівців ДСНС у Покровську. Завтра другу дозу вакцини отримують рятувальники у Слов'янську. Всі, хто пройшов перший раунд щеплення від COVID-19, говорять, що воно було успішним без жодної ознаки погіршення самопочуття. Підвищення температури не було, злегка такий легкий головний біль. Більш нічого не було. Більш хвилювалися. Абсолютно звичайні відчуття. Ну, буквально перші півгодини після вакцинації якийсь там дискомфорт я відчував. І все. Ні температури, ніяких наслідків не було. Жодної побічної реакції в мене не було. Також мої знайомі та товариші, що вакцинувалися, за жодні побічні реакції не повідомляли. Втім, і після другої дози абсолютно у всіх, хто вакцинувався, збереглося добре самопочуття і гарний настрій. Люди говорять, що впевнені, вакцинація – це важливий крок до збереження здоров'я та життя. Зараз на Донеччині вже провакциновано майже 300 рятувальників вакцинами CoronaVac, Pfizer, AstraZeneca. Виявили бажання вакцинуватися ще 1300 співробітників.